Я український прикордонник. Яким був мій рік? Я першим зустрів ворога. Я вказав напрям руху російському кораблю. Я нищив танки окупантів. Отак, прикордонники працюють, танки! Я збивав ворожі літаки в нашому небі. Я була на Азовсталі. Рятувала поранених. Я пройшла російський полон. Мої дрони наводили артилерію. Я прикривав з мінометів нашу піхоту. Я виявляв та нищив ворога. Я йшов вперед, звільняючи нашу землю. Я помщуся за кожного загиблого побратима. Я йтиму далі, аж до перемоги.